А щодо епідситуації, зокрема і в цілому в регіоні, поговоримо з Олегом Кіпером, головою Одеської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, вітаємо у цій порі. Доброго вечора. Так, доброго вечора вам. Ну, щодо ситуації, скажімо так, з забрудненням узбережжя, самого моря, тут вже, ну, знаєте, різна інформація, зокрема, лунала на цю тему. І... Але давайте про це поговоримо, можливо, трішки згодом, тому що ми бачимо, що ви зараз перебуваєте, я так розумію, безпосередньо на місці влучання ракети. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію. Чи закінчилися вже рятувальні роботи і що відбувається безпосередньо на місці? Можливо, лунають зараз вибухи. Розкажіть в цілому про ситуацію на Одещині. Так, дійсно, ми знаходимося біля бізнес-центру, куди сьогодні влучила ракета. Цілий день комунальники працювали, і не тільки ДМС, поліція, всі служби були задіяні, волонтери, тому що біля третьої ночі влучила це бізнес-центр. Людей, на щастя, тут не було вночі, але дуже великі пошкодження самої будівлі. Зараз буде проводитися експертиза щодо взагалі можливості подальшої експлуатації. Навколо було де близько 30 об'єктів, також в тої чи іншій ступені пошкоджені. Якщо взяти вже за політехнічний інсертет, який згадувався в вашому ефірі, то за моїми даними, сьогодні спілкувався з ректором, близько 1700 вікон було повністю пошкоджено, крім того, аудиторії пошкоджені. Але що вселяє надію, студенти сьогодні, студентська спільнота згуртувалася, самі визвалися, дуже багато провели роботи, прибирають і до цього часу своїми силами, забивають вже вікна плівкою, щоб не було б погіршення погодних умов, затікання води та таке інше. Хочу подякувати окремо волонтерам, хочу подякувати окремо службам поліції, ДМС. Я хочу подякувати також городським службам, які відновили і тролейбусні шляхи. Близько 10 годин після влучання поновився рух по проспекту Шевченка. І якщо ви зараз бачите, майже вся територія прибрана, там за виключенням окремих авто, яке згоріло, і внутрішні роботи ще продовжуються. За нами, за бізнес-центром, ще житловий будинок, там близько 200 квартир. Майже всі квартири є пошкодження, як зовні, так і внутрі. Роботи далі продовжуються, те, що на даний час. Що стосується загиблих, дійсно маємо трьох загиблих. Я би хотів би висловити співчуття родинам загиблих. Також маємо 13 поранених, хотів би їм побажати найскорішого одужання. А що відомо, можливо, про стан поранених? Стан є різний, тільки декілька було госпіталізовано, інші отримали допомогу медичну на місці, від госпіталізації відмовилися. Ліки є, забезпечені всім відповідним. На даний час з цим питань немає, контрольована ситуація. Ну, це щодо наслідків ракетних обстрілів. От, зокрема, те, з чого і починали, ця історія, на жаль, вже тягнеться не перший день з узбережжям, з водною акваторією Чорноморською. Чи є розуміння, як локалізувати розповсюдження холери морем в разі, якщо це відбудеться? Тому що наші санепідеміологи вже спростували цю новину. Що для цього потрібно? Кошти, можливо, люди, можливо, якісь додаткові ресурси? Розкажіть про це. Я би хотів заспокоїти. Дійсно, є в воді виявлено ротовірусні інфекції, сальмонелла, але всі ці інфекції в нормах сезонної допустимості. Ми просто повідомляємо про це населення, щоб вони, звичайно, зараз і так заборонено купатись в морі, але щоб вони не порушили би ці режими і не себе не на небезпеку не підвергали. Ці в день приблизно до лікарні надходить до 10
людей. Повторюю, що ця норма не перевищає сезону, яка була і до цього. Вода в морі, яка була дуже опріснена, сьогодні стабілізується. Ми бачимо вже відновлення і додавлення соляності в воді. Тобто будемо надіятися, що ближчим часом взагалі стабілізується все. І хочу, щоб одесити і приїжджі гості нашого міста не турбувалися. Контрольована ситуація, багато ліжок забезпечено, але сьогодні таких випадків немає, і це дуже позитивно. Пане Олеже, а щодо опріснення води, уточнення, адже екологи били на сполох буквально ще дня два тому, коли от стало відомо, що через оце масоване вливання, скажімо так, прісної води в Чорне море, може бути і цвітіння в подальшому, і так само може гинути флора-фауна. Але ж ми знаємо, що вода досі в збільшеній кількості прибуває в Чорне море. То як з цим боротися, можливо, чи природа, так мовити, сама себе відрегулює? Природа сама себе відрегулює, вона вже це робить. І ті показники, як я сказав, що вже зменшується опріснення, це вже говорить про поліпшення показників. Да, до цього часу на берег викидає сміття, викидає деревину, викидає інші предмети. ДНМС та інші служби оглядають на вибухонебезпечність, а потім комунальні служби це все прибирають. Ми розуміємо, що це не одного дня робота, море постійно змінюється, вітер, день більше, день менше, але все рівно сміття надходить на берегову лінію, воно пішло і далі, за Чорноморськ, і далі. Тому я не бачу тут великої проблеми. Служби працюють, все прибирається по мірі можливості і по мірі надходження тої чи іншої загрязності на берег. Ми зараз, до речі, про забруднення середовища іще поговоримо, але відносно епідеміологічної ситуації ще хочу коротко уточнити, тому що надзвичайно важливо давати поради, рекомендації нашим глядачам. Кишкова паличка, яка виявлена в воді, чи може вона розповсюджуватися через структури харчпрому, ринки і крамниці? І розкажіть, як убезпечити себе від зараження? Зрозуміло, що ви розказали, що якщо що, ліжка є в лікарнях, але як цьому запобігти? Так, дякую за слушне запитання. Екологи постійно, у нас порядка 57 лабораторій постійно працюють, постійно збираються проби. Поліція відпрацьовує всі стихійні ринки. Є випадки вилучення і риби, яка не пройшла ті чи інші обстеження. Всі служби працюють в цьому напрямку, щоб цього не допустити. Тому ми не виключаємо таких випадків, але на зараз все робиться для того, що їх не було, і їх, на щастя, немає. Ще кілька слів буквально стосовно рекреаційної царни, так мовити. Ворог атакує і ці зони ракетами. Що порадити, хочемо відпочити на півдні, у моря? Чи варто приїжджати цього літа? Чи все ж таки на Одещині небезпечно? Є, давайте без вказання цих самих локацій, але в цілому окреслити взагалі ситуацію. Одеса не виключає себе небезпеку. Сьогодні ми бачимо, що по всій Україні ворог запускає ракети. Тому говорити про небезпеку в тому чи іншому місці мені, мабуть, недоречно. Одеса, як і всі міста, завжди гостеприємна, чекає всіх гостей. І тут, на жаль, іде війна. І ворог не щадить ні одне місто України, і ми це всі бачимо щодня, і в тому числі в ваших новинах, що відбувається загалом, які варварські ситуації і напади на нашу країну. Ми все робимо для того, щоб як можна більше неможливо. Та, на жаль, ви бачите, на сьогоднішні випадки вони є присутні, і це не тільки в Одесі. Тут бачите, чисто по-людськи, просто знаєте, коли унеможливилось відпочинок через те, що ще на початках були розбомблені певні рекреаційні бази на Одещині, то люди більше їхали, наприклад, там з дітьми, хто в Україні, на захід, зокрема в Карпати. Але ми зважимо на те, що в принципі нині ніде не небезпечно, тому що обстрілюються і західні регіони, зокрема, то в цілому
чи можна їхати все ж таки на Одещину, чи можете ви запросити, чи все ж таки радили б десь пошукати інші локації? Дивіться, сьогодні берегова вся лінія військовими заборонена для використання купання. Ми знаємо про можливі загрози з боку моря, тому практично вся берегова лінія, не практично, вся берегова лінія перекрита військовими тими чи іншими спорудами для захисту кордонів нашої країни. Пляжі також в Одесі заборонені для купання і... Це пов'язано як із вибухонебезпечними предметами, які можуть бути на даний час, це і заборонено з тим терактом, який відбувся на Каховський ГЕС. Але в Одесі є дуже багато інших місць, які можна відвідати, і ми завжди будемо раді всіх бачити тут. От, власне, це ми і хотіли почути. Дякуємо вам. Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації, був у цій порі.